Слава Україні, товариство! Вітаємо вас сьогоднішніми святами! Ми святкуємо День Покрови, а Богородиця завжди була покровительницею українського війська. Та козацтва. А ми є прямими нащадками козацтва, тому що ми Дніпровська бригада. День Покрови була створена українська повстанська армія, яка боронила, захищала і звільняла Україну. Ми нащадки. Ми, воюючи на Запорізькому напрямку, вітаємо всіх захисників. І нам не соромно, товариство, що ми є спадкоємцями великих воїнів князя Святослава. Ми є спадкоємцями українських козаків, січових стрільців, холодноярців, воїнів української повстанської армії. І усіх-усіх ми вітаємо і святкуємо сьогоднішній день. Поженемо ворога з нашої святої української землі. І Москва впаде. Слава Україні! Героям слава!